Вона така непостійна. То в будь-якому магазині, то днем з вогнем не знайдеш. То дешева, то на вагу золота. Гречка – звичайний для українців продукт, лише за останній тиждень встиг перетворитись на делікатесний. Судіть самі, більше 1 кілограма на руки в магазинах не дають, а на базарі ціна просто кусається. Сніданок вирішив, якщо продукт дефіцитний, не місце йому на звичайних полицях, тому із гречкою ми пішли, а ось далі побачите. Купимо гречку, ціна договірна. І з такою пропозицією сніданок пішов на столичний ринок. А гречка у вас є, скажіть, будь ласка? Гречки у нас нету. Где-то неділі дві вже нету гречки. А у вас є гречка? І не буде? Я пророк? Ні, все продано. Там от є. Мужчина, там у нього дофіга гречки. Нам по секрету показали ядку, де дефіцитна крупа таки знайшлася. Ціна – 22 гривні за кілограм. Много ще осталось? Скільки осталось? Кілограм 5. Щасливі ми йдемо людей питати, а вони коли останній раз гречку їли? Гречка, звісно, дорога. Добре, що я заготовлю іноді все. Заготовил 3-литровую банку, вот она кончается уже. Для крупы, я считаю, это дорого. Цена ужасная, конечно. Скільки готові віддати? За гречку, как обычно, как раньше. Зі слів містян ми переконались, гречці саме час давати звання делікатесу. Тільки за останній тиждень вона або космічно дорогою була, більше 30 гривень за кілограм, або от як зараз, ціна вдвічі менша, але продають лише по 1 кілограму на руки. Тому сніданок робить логічний висновок. За таких умов гречка повинна лежати не на магазинних полицях. Крупа гречана Людмила і один з найдорожчих ресторанів столиці. Така гречка за такою ціною має готуватися лише тут. Безцінний кілограм заносимо до гламурного закладу і йдемо прямісінько до кухаря. Прийшли з найціннішим до вас гречкою. Вау, гречка. 100 літ в руках не держав. Рідко де можна знайти в якому супермаркеті. Кухар Андрій обережно насипає гречку у каструлю. Ну, якусь відповідальність відчуваєш. Та пригадує, які делікатеси йому доводилось готувати. Трюфеля, чорна ікра, мраморне м'ясо. Гречка має всі шанси стати в ряд з цими. Да. За 10 хвилин гламурна страва готова. Як годиться, подають її на великій вишуканій тарілці. Пожалуйста, одну із лучших наших блюд. Неужели це вона? Смакота. Отак, проста гречка по 5 гривень за кілограм ще рік тому враз перетворилася на дорогий делікатес. І ніяких равликів чи жаб'ячих лапок нам не треба. Тепер у найкращих ресторанах.